Здоров'я карпатського, як завжди всім. Отже, сьогодні в нас відео на тракторну тему. Є в мене недороблений один інструмент для трактора. І якраз сьогодні чергова субота, то якраз хочу трошечки це діло підігнати, щоб воно вже було готове на літо. Навіть не на літо, швидше на весну має бути вже готовий інструмент, бо сезон наближається, сезон городів. Ну і от зараз переключусь на іншу камеру, покажу, що треба доробити, що треба переробити. От з чим я тут дещо не погоджуюсь, що так люди роблять. Ну але маємо те, що маємо, як казав наш перший президент. Отже, переключаюсь. Так, продовжимо. У нас є деталь на столі. От зараз я до неї повернуся. Деталь це є від отакого каточка. От. Каточок я був замовив собі. Недорого. Біля нас тут чоловік виробляє їх. За браком часу я замовив, він мені зробив. На підшипниках, от як я показую, що легенько все крутиться. Підшипники треба змастити, чую, шаркотять. Але то таке, окей. І я його хочу чіпляти до оцього культиватора позаду. Ззаду в мене є кронштейн. Культиватор у мене чіпляється до трактора таким самим кронштейном. І тут, в принципі, хочу на той самий кронштейн зробити каток. Все в мене взаємозаміняємо, тобто я можу вчепити сюди зразу каток, можу вчепити сюди борони, можу сюди борони вчепити, можу сюди і каток вчепити. Тобто все можна, як конструктор, все можна міняти місцями. От. Та й зараз, відповідно, покажу, що мені треба доробити. А доробити мені треба сюди кріплення, переварити його на цю рамку. Але є один момент з тою рамкою. Значить, я тут поставив її на стіл і замітив зразу, що вона щось не дуже мені подобається. Ну і виявив такий в неї брак. Значить, отут це вухо стоїть на дошці, а це вухо в нас не стоїть на дошці. Воно припідняте під певним кутом. От його видно, воно припідняте під кутом. Це чоловік робив мені так. Давайте я її покладу так, щоб воно було однаково. От. Мабуть, навіть не так. Отак. І отак. І виходить отака от ситуація, що тут вухо є припідняте. Там то показую, стоїть на дошці, а тут воно припідняте. Чому так зварити було? Не маю поняття. Тобто цей каток вже буде кривий, він вже буде з одної сторони більше притискатись до землі, з одної менше. Якось отак. Тобто придеться зараз відрізати це вухо. А тут зсередини все проварено, гарно. Півавтоматом варено. І все це треба буде переварювати. Чому я так дійшов до такого висновку? Покажу, тут дуже все просто. Якщо ми поставимо ось цей кутник, окей, хай буде так. Падає, хай буде. Якщо ми поставимо цей кутник до цього вуха, йде практично паралельно. Там міліметр різниці не грає ролі. А якщо ми поставимо його ось до цього вуха, от я його приставляю до цього, і ми бачимо, що тут він не на міліметр, а на цілий сантиметр приварений криво. Чого так людина бере гроші? Чому так робить, невідомо.
Ну, але що зробиш, нема на то ради, прийдеться то переробляти, переварювати, щоб було рівно. Та й отак. Далі покажу по ходу дії, що з того всього виходить. Так, на дворі вже темінь темніська. Трактор на дворі стоїть, а я тут продовжую. Зробив отакий кронштейн. Значить, що ще треба буде зробити? Зараз оті внутрішні приварити до рамки, внутрішні трубки. От, і тут планую вирізати оцю от передню пластину. От, щоб ця труба внутрішня, вона є на шарнірі, на осі, на отакій осі. І відповідно вона буде на осі собі сюди виходити. Щіпка буде жорстко стояти, твердо, а це буде виходити сюди. Ну і там коливатися відносно горизонту собі. А якщо треба транспортне положення, каток перевертається на 180. От. І фактично оце в нас буде буква П. Отут раз, стінка бокова задня і ще одна бокова. І оця от профільна труба, вона буде лежати просто в ложі, от в тій от ложі в підвішеному стані. От, тобто каток по землі їхати не буде в транспортному положенні. Так само можна буде піднімати і, скажімо, якщо з боронами використовувати каток, також можна буде піднімати в перевернутому стані. Тобто перевернув в робоче положення, попрацював, перевернув, пальцем зашплінтував і поїхав додому. Ось така от в мене концепція цієї рамки, цього завіса. Чи як це, чи причіпного правильно називається. Та й таке. Ну, ще хочу доробити, сьогодні пізно почав, але нічого, потрошки доробляю. Так, вже закінчив. Ось така вийшла конструкція. Значить, як воно буде працювати? Ну, тут за вуха вщеплений каток, а ця штука буде стояти горизонтально. Ну і каток по мірі того, як будуть там земля, цей от, ну, будуть горби, ями там, чи як там після культиватора, щоб це все згладжувати. Ну, буде собі от на тому шарнірі рухоме. Тобто каток буде мати хід. От так от буде працювати. А при потребі цітя складається в ложе, каток перевертається вверх на 180 і піднімаємо, і воно може на тому їхати. Тобто отака от такий от вийшов механізм для плавання катка. Зараз ще треба пофарбувати і на тому все. Так, це вже другий день сьогодні. От, все висохло. Сьогодні нічого не роблю, сьогодні неділя. Зайшов подивитися, вчора помалював, то все висохло. Ну і відповідно лишилося тільки зібрати і встановити сюди, ну, зібрати причіпне і встановити сюди каток. І все. Все буде готове. Тут я переварив, так як я казав, ту одну щуку от, для кріплення катка. Ну а так, в загальному наразі воно ще таке вже підсохло, але ще фарба сирувата, ще не. Ну, сьогодні і так неділя встановлювати не буду, але є пару днів, воно собі підсохне, ну і вже потім якийсь вечір
стану, зберу. От. Докупи, але бачу, що ще треба буде. Забув тут одну річ зробити. От якраз зараз тільки щойно зауважив. Вчора щось так не дуже звернув увагу, що я ще один елемент не приварив, придеться ще доварити. Ще треба буде досверлити отвір і приварити отут гайку на упорний болт. Закручується болт, і оця відстань компенсується там на культиваторі такий самий швелер, тільки він ширший. Цей швелер влазить в той швелер. І, власне, оту відстань треба компенсувати. Буде з тої сторони болт і з тої сторони болт. Тобто дві гайки треба буде приварити, ну то таке приварю. Просверлюю і приварю, то недовго. От. Тільки щойно замітив, що я забув цю річ зробити. Ну нічого, то поправимо, там потім підмалюється і все буде добре. Так що вже в кінцевий вигляд буде десь може або під час роботи, або в якомусь короткому відео покажу, продемонструю, як воно працює. Може так і зроблю. Так що наразі до наступних відео.